Слідча комісії посилене патрулювання. Відгомін учорашніх сутичок на Грушевського. Конгрес США схвалив військову допомогу Києву, притиснув Nord Stream і готує Росії нові пекельні санкції. За зразком українського варяга китайці показали перший побудований в країні авіаносець. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Апеляційний суд переніс розгляд скарги військового медика Яни Дугарь щодо запобіжного заходу на 8 січня. До установи не надійшли необхідні документи. Підозрювана у загибелі Павла Шеремета зараз під домашнім арештом. Її адвокати вважають відкладення засідання, цитую, спробою загасити негатив. Тим часом музикант Андрій Антоненко відмовився свідчити у цій справі. Колишній атовець вважає дії правоохоронців упередженими. Про це у спільній заяві повідомили захисники затриманого. Напередодні вони відвідали заарештованого у СІЗО. Той наголошує, керівництво країни, поліції та МВС одноголосно називають його злочинцем без рішення суду. Таку позицію підозрюваний вважає необ'єктивною. Давати покази готовий лише, коли переконається у протилежному. Нагадаю, минулого четверга міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив про прорив у справі Павла Шеремета і про затримання 5 підозрюваних. За даними слідства, це була диверсія з метою дестабілізації ситуації в Україні. Як відомо, Шеремет загинув вранці 20 липня 2016 року. Автівку, якою керував журналіст, замінували. У Верховній Раді створять тимчасову слідчу комісію з розслідування вчорашніх подій на Грушевського. Таке рішення підтримали голови усіх парламентських фракцій, повідомив народний депутат Давид Арахамія. Напередодні в урядовому кварталі відбулися протести, зокрема через закон про ринок землі. Між мітингарями та силовиками виникли сутички. 17 правоохоронців травмовані, 26 активістів затримані. Сьогодні виступи тривають серед міста столиці та урядовий квартал під посиленою охороною поліції. Ситуацію прокоментував Володимир Зеленський. У соцмережах президент написав, що під парламентом лунають політичні лозунги, а не голоси фермерів. Тому і постраждали люди. Глава держави наголосив, кожен українець має право на мирне зібрання, але водночас кожен повинен відповідати за свої вчинки. І дискусії щодо законодавчих ініціатив не мають порушувати закон. Зеленський запевнив, що влада прислухається до вимог громадян щодо земельної реформи, а саме тому до відповідного законопроекту внесені численні поправки. Сьогодні у Мінську запланована перша зустріч контактної групи після саміту у Парижі. Її учасники мають обговорити домовленості лідерів нормандської четвірки. Зокрема, питання звільнення заручників, припинення вогню та узгодження 3 нових ділянок розведення сил на лінії зіткнення на Донбасі. Нагадаю, очільник МЗС України Вадим Пристайко раніше заявляв, що обмін бранцями, ймовірно, приведуть до кінця року, а нове перемир'я оголосять 20-21 грудня. А на фронті тим часом нові втрати. Вчора ввечері у результаті ворожого обстрілу загинув старший солдат 28-ї окремої механізованої бригади Василь Лісіцин, повідомили у штабі об'єднаних сил. Попередні доби бойовики 7 разів відкривали вогонь по опорних пунктах ЗСУ. Біля Кримського противник бив із БМП, атакував також захисників Травневого і Новолуганського. В останньому напередодні українські оборонці прощалися з побратимом, який поліг від вибуху ворожої міни. Світлодарська дуга, Новолуганське. У центрі селища шикуються бійці Національної гвардії, аби попрощатися і востаннє віддати шану своєму побратимові. Сержант Сергій Михальчук загинув 14 грудня внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Йому виповнився 21 рік. Отче наші, це на небесах. Сергій Михальчук родом з Дергачів, що під Харковом. Розвідник бригади швидкого реагування Національної гвардії. Понад рік тому він добровільно пішов захищати Україну слідом за своїм старшим братом. Бригада нині утримує одну з найгарячіших ділянок операції об'єднаних сил. І Сергій виконував найскладніші бойові завдання. Його назвали рукастий, бо він що робив, все доводив до ладу. Зі зброї чи то якісь побутові питання. Він все вирішував, все швидко, все в нього. Ну, планували далі по службі, щоб він ріс, бо молодий хлопець з багатодітної сім'ї. Свої кошти він і брат вони надсилають мамі. Їх 6 в сім'ї. Героїв наші виросли квіти братній любові, зійшли сонце волі долі народу.
Господи! Ворожий артилерійський обстріл почався раптово посеред дня. На позицію Сергія прилетіло кілька мін. Побратим загиблого на псевдовеселий каже, вони кинулися в укриття. В останній момент Сергій затулив його своїм тілом і прийняв усі уламки на себе. Веселий отримав легке поранення. Він повністю прикрив мене. Мені дуже повезло, в мене тільки праве плече поранене. Він мені подарував життя. Я можу подякувати його батькам, у них дуже чудовий син. У багатодітній родині Михальчуків Сергій був шостою дитиною і третім наймолодшим сином. На прощання із нацгвардійцем прийшли й мешканці Новолуганського, здебільшого бабусі-пенсіонерки. Жалко молодих хлопців, дуже жалко. І за що, за що? За проявлений героїзм командування підрозділу представило Сергія Михальчука до високої державної нагороди. Вогонь! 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 З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер». Американський сенат затвердив оборонний бюджет країни на наступний рік, який передбачає виділення 300 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. У тому числі на летальні засоби оборони. Документ також містить положення про обов'язкові санкції щодо компаній та осіб, задіяних на будівництві «Північного потоку-2». Про це повідомив глава «Нафтогазу» Андрій Коболєв. За проголосували 86 сенаторів, проти 8. Минулого тижня аналогічний законопроект підтримала нижня палата Конгресу США, палата представників. Тепер документ має підписати президент Дональд Трамп. Після цього компанії, залучені до будівництва Nord Stream 2, щоб уникнути покарання, муситимуть згорнути роботи. Більше санкцій. У Комітеті з міжнародних відносин Сенату США сьогодні голосуватимуть за ще один пакет антиросійських обмежень, які вже раніше охрестили пекельними. У разі ухвалення вони істотно підривають банківсько-фінансові та енергетичні сектори російської економіки. Це відповідь на втручання росіян в американські президентські перегони 2016 року, військову підтримку режиму Асада в Сирії, а також агресію РФ в Україні. Ці санкції – жорсткіший варіант заборон, оприлюднених торік у серпні. Нагадаю, розгляду першого законопроекту завадили вибори до Конгресу США. Тим часом у Палаті представників Конгресу США очікують на голосування щодо імпічмента президента. Дональда Трампа звинувачують у зловживанні владою та перешкоджанні роботі Конгресу. Йдеться про тиск на Україну задля фабрикування компромату на Джо Байдена, головного суперника чинного глави держави на наступних виборах. Напередодні історичного голосування американський президент написав листа до спікерки Нижньої палати Ненсі Пелосі. У ньому закликав, цитую, негайно припинити процес проти нього. У Китаї похвалилися першим самостійно побудованим авіаносцем «Шаньдун». За зразок узяли український авіаносець «Варяг». Пекін придбав його понад 20 років тому і модернізував. Після дворічних випробувань «Шаньдун» офіційно привели на озброєння ВМС країни. Останнім часом держава активно посилює свою військову присутність у Південно-Китайському морі та навколо Тайваню. За даними медіа, флот КНР потребує щонайменше 6 авіаносців. Для порівняння, у США таких 10. У планах спорудження ще 2. І знову до подій в Україні. Стрільця, який відкрив вогонь по поліцейських у Яготині на Київщині, затримали. Чоловік із рушницею обстріляв наряд поліції, втік мікроавтобусом. Під час трусу у помешканні його батьків правоохоронці виявили гранатомет і вибухівку. Підозрюваного шукали кілька днів в довколишніх селах, спіймали у будинку знайомої на Полтавщині. У поліції відкрили одразу 3 кримінальних провадження. Понад 10 тисяч одиниць зброї та боєприпасів вилучили правоохоронці в Рівному. Схованку влаштував у себе в гаражі чоловік, якого підозрюють у замаху на суддю та підпалі автомобіля.
Під час трусу в нього знайшли 70 корпусів гранати, запалів. До них майже 4,5 кілограми тротилу, 2 кілограми пластиду та саморобний радіокерований вибуховий пристрій. А ще гранати та підствольний гранатомет, пістолети, автомати Калашнікова і понад 10 тисяч набоїв різних калібрів. Також знайшли записи з прізвищами людей, щодо яких планувалися злочини. Наразі у поліції перевіряють причетність затриманого до інших правопорушень і встановлюють його спільників. Несправні електропроводка чи побутові прилади. Така, за висновками ДСНС, попередня причина пожежі в Одеському коледжі. Про це заявив начальник Нацполіції в Одеській області Олег Бех. Експертиза встановила, зайнялося в кабінеті на третьому поверсі, потім вогонь поширився всією будівлею. У закладі не було протипожежної сигналізації. Нагадаю, через займання в Одеському коледжі загинуло 16 людей. Директорка закладу наразі під домашнім арештом. Її звинувачують у службовій недбалості. На Черкащині жителі 8 сіл ніяк не дочекаються нової амбулаторії. Майже рік вони просили звести сучасний медзаклад. У березні будівництво нарешті почали, та фіналу не видно. Офіційне відкриття обласні чиновники анонсували тричі. Спершу влітку, потім у вересні, та, як виявилося, і до нового року не встигають. Чому так? З'ясовували мої колеги. Такий вигляд має кабінет акушера в сільській амбулаторії Антонівки. Пані Галина каже, стіна може обвалитися будь-якої миті. І не тільки в акушерській. Лівий бік будівлі весь вкритий тріщинами, а капітального ремонту тут не робили ще з минулого століття. Приймати людей медикам більше ніде. Амбулаторія обслуговує майже 1500 пацієнтів з 8 довколишніх сіл. Воно падає штукатурка, і це просто небезпечно і для людей, і для нас. Ми чекаємо на те, що нова амбулаторія буде колись же ж здана в експлуатацію. А чекають люди вже майже рік. Ця недобудова в центрі Антонівки і є нова сучасна амбулаторія. У рамках державної програми її зведення мали почати ще в березні, а від кінця літа медзаклад уже мав приймати пацієнтів. Кошторис робіт майже 6 мільйонів гривень. З них 600 тисяч зібрали сусідні села, решту виділили з держбюджету. Сільський голова Антонівки каже, будівництвом опікується область. Тамтешні чиновники вже тричі анонсували відкриття медзакладу. Там було багато періодів цього відкриття. Малося воно серпень місяць, потім вересень місяць, потім жовтень місяць, потім непонятно який місяць. Як почали будувати, вложити такі кошти і не добудувати. За фактом присвоєння майна та перевищення службових повноважень поліція відкрила кримінальне провадження. Більше деталей не розголошує. В обласній адміністрації кажуть, підрядникові потрібно закупити медобладнання, а з проектом виникли певні недоречності. Наразі їх усувають. А в серпні місяці технічним наглядом виявлені ті чи інші порушення конструктивів, які в свою чергу він не міг допустити в подальшому. Тому було прийнято рішення щодо усунення відповідних зауважень, і підрядник їх усував. Тобто, є фактори. Не на камеру чиновники кажуть, до кінця року амбулаторію в Антонівці навряд чи здадуть. Термін договору з підрядником спливає 31 грудня, і найімовірніше з ним підпишуть додаткову угоду. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. В столиці затримали бандитів, які вимагали гроші у бізнесменів. Серед здирників – депутат Київської облради та колишні засуджені. Розбійники силою змусили двох власників будівельних фірм підписатись під вигаданим боргом у 860 тисяч доларів. Також вимагали автівку преміум-класу та приватний будинок за 130 тисяч доларів. Щоб підприємці погодилися, їх викрали та погрожували життю їхніх родичів. Шістьом затриманим уже повідомили про підозру. Замовників та інших виконавців наразі розшукують. Вугілля не видобували, а зарплатню отримували. Львівські гірники в робочий час на території шахти виготовляли тротуарну плитку та зводили будинку для своїх керівників. Такі результати перевірки правоохоронців. Більше розкаже Христина Гашенко.
Шахта Великомостівська. Тут працює майже 1000 працівників. Під землю щодня спускається від 50 до 200 гірників. Не всі добувають вугілля. Частина шахтарів у робочий час зводили будинок для дружини свого керівника. За це отримували зарплату з надбавками та преміями. Всього від 15 до 23 тисяч гривень на місяць. Є питання при цьому, що керівник цієї шахти вже, в принципі, в 2012 році був засуджений за розтрату майна державного підприємства, але отримав умовний термін. Про будівництво будинку чули офісні працівники шахти. Головний інженер переконує, гірники в робочий час видобувають вугілля. Мовляв, шахти – це режимний об'єкт, тут усіх суворо контролюють. Такого не могло бути, і ми знаємо, хто в шахту у нас опускається і виїжджає з шахти. Перед виїздом інженерно-технічний працівник віддає їм жетони після виконання наряду, і ці жетони перед виїздом вже на поверхню шахти вони так само віддають в шахті стволовому, який вивозить після зміни і здає в табельну. Директора шахти на роботі немає. Він на нараді у Міненерго. Телефоном підтверджує, будинок шахтарі таки будували, але в позаробочий час. Деталей не розповідає. Вибачте, дуже погано чую. Вибачте, будь ласка. Будинок для свого керівника допомагали будувати і працівники шахти Степова. Втім, на територію підприємства охорона знімальну групу не пустила. Пояснили, немає керівництва. Також на території шахти Степова гірники виготовляли тротуарну плитку. За інформацією правоохоронців, обладнання підключали до електромережі підприємства. На фото, зробленому правоохоронцями, видно обгороджену бетонними плитами невелику територію. Тут на дерев'яних стелажах сортована тротуарна плитка. Неподалік кількаповерхова будівля підприємства. За інформацією правоохоронців, плитку продавали за готівку. Охоронець Михайло Галатюк, котрий тут працює більше 10 років, каже, виробництва не бачив. Я вон маю прохідну, ворота, спецконтроль, ніяких бруківок не знаю, перше, що є. На одній із шахт правоохоронці таки виявили, не всі гірники працюють в копальні. Оперативники зафіксували під землею 128 гірників, хоч за документами на 30 більше. Поки підозру жодному керівнику копалень не оголошували. Тим часом частина гірників на мітингу під стінами Міненергетики. Там вимагають виплатити частину зарплати за жовтень та листопад. Чи пов'язані перевірки із протестами у профспілках, коментувати не беруться. Христина Шанко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. За останні 9 років з України виїхали 4 мільйони громадян. Це дані міграційної служби, що їх оприлюднив міністр Кабміну Дмитро Дубілет. За його словами, переміщення має яскраво виражений циклічний характер. Спостерігається постійне зростання. За винятком 2014-го, ймовірно, це пов'язано із початком конфлікту на Донбасі, а також відсутністю обліку міграції на окупованих територіях, наголосив Дубілет. Урядовець зазначив, що запровадження безвізового режиму з ЄС суттєво не вплинуло на підсумкові показники. На роботу до Німеччини. Тамтешні політики узгодили програму, яка має зробити країну привабливою для іноземних працівників. Йдеться про трудових мігрантів з держав, які не входять до ЄС. Докладніше Тетяна Логунова розповість. Профільні міністри, представники великого бізнесу та профспілок. Усіх їх зібрала канцлер Ангела Меркель, щоб порадитися, як зробити Німеччину привабливою для кваліфікованих кадрів із-за кордону. Після кількагодинних дискусій учасники зустрічі підписали документ. Програму, яка має спростити працевлаштування в Німеччині громадян з країн, що не входять до Євросоюзу. Дуже важливо, щоб Німеччина була привабливою і відкритою для країн, які не належать до ЄС. Адже кваліфіковані кадри шукаємо не тільки ми. Конкуренція надто велика. Це означає, що ми повинні пропонувати вигідні умови праці та комфортне соціальне середовище. А в цьому велику роль відіграють питання інтеграції. Це дуже важливий крок в історії Німеччини. Ми позиціонуємо себе як країну мігрантів і ставимося до цього факту з прагматичною розсудливістю. Щоб потенційні трудові іммігранти обрали Німеччину, політики планують спростити процедуру отримання візи і визнання дипломів. Ми визначили сферу відповідальності кожного міністерства. Наприклад, за візові процедури і підтвердження дипломів відповідатимуть Міністерству внутрішніх справ і МЗС. Але є багато інших питань, які ще треба вирішити. Ми хочемо не лише знайти необхідних фахівців, але й без зайвої бюрократії допомогти їм переїхати на нове місце роботи.
Узгоджена програма – це додаток до нового імміграційного закону, який набуде чинності в березні наступного року. І відкриє німецький ринок праці для громадян країн, які не належать до ЄС, зокрема і для українців. Спробувати працевлаштуватися в Німеччині зможуть не лише висококваліфіковані кадри, а й фахівці з професійною освітою. Причому приїхати до країни вони зможуть без трудового контракту на руках. Достатньо буде продемонструвати знання мови і підтвердити фахову кваліфікацію. Потім отримати спеціальну візу і вже на місці півроку шукати роботу, самостійно оплачуючи житло. Жодних соціальних виплат протягом цього часу Німеччина не надаватиме. Скільки фахівців не вистачає Німеччині, хоч і приблизно, але вже підрахували. Йдеться про кілька сотень тисяч вакантних робочих місць з професій найрізноманітніші – програмісти, електротехніки, металурги, медсестри, санітари, інженери та кухарі. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». У Китаї визволили 13 гірників, які перебували під землею майже 3 доби. Аварія на копальні сталася через раптовий водовилив. Тоді загинули 5 шахтарів, понад 300 вдалося врятувати. Щоб витягти решту заблокованих, до пошуку залучили понад 200 рятувальників. Вважають, інцидент стався через порушення правил безпеки. Раніше за схожий випадок на цій шахті загратували 2 керівників. Електричну пожежну машину представили у Каліфорнії. Автомобіль повинен зменшити викиди вуглекислого газу під час роботи. Модель розробляла австрійська компанія. Запас ходу 30 кілометрів. Для безперебійної роботи вантажівку також оснастили запасним дизельним генератором. Кілька таких електромашин уже проходять перевірку на пожежних станціях у Нідерландах і Німеччині. Ми створили цей автомобіль з нуля. Нам хотілося розробити першу у світі вантажівку з нульовим викидами в атмосферу і на електричному двигуні. На все це пішло 6 років роботи. Різдвяні вогники розлютили венесуельців. Мовляв, у країні криза, а все довкола сяє. Вуличну ілюмінацію на вимогу уряду вімкнули на найбільших містах, тоді як решта потерпає від постійного знеструмлення. У Каракасі місцева влада запевняє, ліхтарики не споживають багато енергії, бо підсвічені ощадними лампами, але, напевно, можуть створити святковий настрій у людей. Це непроста ситуація. Так, центральні вулиці несподівано засяяли, але за 3 квартали – суцільна темрява. Я почуваюся жахливо, дуже розлючена. Неможливо жити, коли постійно вимикають світло. У нас псується їжа, немає води. Як із цим миритися? Що на день то Різдво у жителів маленького мексиканського містечка у штаті Мічоакан. Понад половина його населення – майстри з виготовлення ялинкових прикрас. Про виробників різдвяного настрою Ірина Іванова розповість. Для жителів крихітного мексиканського містечка Тлальпухауа Різдво стало справді професійним святом. Тутешні майстри на весь світ славляться виготовленням унікальних ялинкових прикрас. Ці скляні іграшки та інші декоративні елементи здобули таку популярність, що виробництво триває не лише в сезон, а цілий рік. Нам приємно тішити людей різдвяною атрибутикою. Це справжнє щастя. Я відчуваю надзвичайне задоволення від того, що ми приносимо радість людям. Таку красу видувають зі скла і розмальовують вручну. Яскрава і делікатна продукція розлітається по всьому світу – у США, Канаду, Японію, Малайзію та Європу. Особливий ажіотаж напередодні свят. Дуже гарні різдвяні прикраси. І ціна хороша. Приголомшує те, що це ручна робота. Таких не знайти в жодному торговому центрі. Але найважливіше – це розмаїття. Іграшки просто казкові. Така краса не може набриднути. Жителі містечка зацікавилися виготовленням ялинкових прикрас у 60-х роках, коли один місцевий повернувся із Чикаго, де опанував делікатну справу складува на фабриці з виготовлення іграшок. Підприємливий мексиканець налагодив таке виробництво у себе вдома. Згодом його цех почав розростатися. Ці святкові прикраси – важлива складова життя нашого містечка. Здається, до 70% населення працює в цій галузі. Для місцевих це спосіб прогодувати сім'ю. У виробництві іграшок працевлаштовані близько 10 тисяч людей. За рік вони виготовляють та оздоблюють 50 мільйонів скляних прикрас, половина з яких іде на експорт і своєю якістю істотно притискає конкурентів з Китаю. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер».
Містечко з імбірного печива напередодні Різдва збудували в Польщі. Стівні будиночки, замок, дерева, млини, навіть залізниця з двома руховими потягами розткнилися на 80 квадратних метрів у місті Гливице, що на півдні країни. Троє пекарів-архітекторів випікали і складали містечко більш як 4 місяці з понад тонни сирого тіста. Самих лише спецій використали 32 кілограми. Солодка краса тішитиме ока у глядачів до кінця лютого. І на цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.